Bonanza 2023. Що нового? Скільки коштує продавати на Bonanza? Яка нова статистика? Вітаю вас, друзі! З вами Прохорівська Світлана. Робимо огляд найдешевшого маркетплейсу, хоча б одного з найдешевших маркетплейсів на сьогодні. І перш за все я хочу звернути вашу увагу, порівняти статистику, яка була в 2020 році. Я знімала відео про Bonanza, і у них в 2020 році, в червні місяці, була статистика 5,2 мільйони. Якщо вам, можливо, видно, це була статистика відвідування за останні 6 місяців, тобто в місяць до них заходили 870 тисяч візитів було, а зараз ми з вами порівняємо. Але порівняння начну своє на Bonanza, я на SimilarWeb зараз, з яких соціальних мереж більше всього заходять клієнти. Тобто на Bonanza більше всього заходять клієнти. З YouTube ми з вами бачили 35% майже, Facebook 17,43%, Twitter 16,43%, 8,23%, WhatsApp 7,30% і 16% з інших соціальних мереж. Потім дивимося ми з вами на Bonanza, шукаємо, з яких країн найбільше відвідувачів. І найбільше відвідувачів, майже 84%, це із США. Доволі цікава цифра. Навіть, на мій погляд, більше, ніж на Etsy. Потім Венесуела 1,62, Філіппіни 1,42, Австралія 1,16, 0,96, Індонезія та інші. Але мене тішить ось ця цифра, 84% зі США. І далі ми з вами зараз переглянемо, як виросла Bonanza. Зараз в місяць у них 2,7 мільйона відвідувачів. Раніше SimilarWeb показували за останні 6 місяців, а зараз вони показують загалом за місяць. Тобто дивіться, як виріс маркетплейс, відвідини за місяць в середньому виросли там 3 з чимось рази, і це доволі гарний показник за останні роки роботи. Чим славиться Bonanza? Bonanza перш за все славиться тим, що вони мають добре налаштовані, скажімо так, варіанти реклами товарів продавців Google Shopping. І це один із маркетплейсів, це їхня особливість, це саме головне, що вони рекламують товари, так, не безкоштовно, за своїх клієнтів. Що можна продавати на Bonanza? На Bonanza можна продавати всі звичайні товари, які продаються на інших маркетплейсах. Це одяг, це все для дому, для будинку, для здоров'я. Секції всі ж ті самі. Є ручна робота, різноманітна біжутерія, є інші категорії. Тобто на маркетплейсі загалом продається все те ж саме, як і на інших маркетплейсах. Якщо у вас є товари на інших маркетплейсах, ви можете імпортувати з цих магазинів лістинги на Bonanza. Це ще така цікава новинка, як так сказати. Дивимося з вами, як працює Bonanza, як вона зараз працює, що змінилося. І чому я здивувалася найбільше, подивіться, з 2020 року раніше вартість продажів на Bonanza була базова, всього-навсього 3,5%. Що виросло, вони додали 25 центів за кожну транзакцію. Тобто, якщо у вас є продаж, ви платите фіксовано 25 центів і 3,5% від продажу із всієї суми. Це базовий процент, це коли ви відкриваєте магазин безкоштовно, лістинги виставляєте безкоштовно. Але ви, якщо ви хочете, якщо ви мрієте, щоб Bonanza вас рекламувала по, скажімо так, в Google Shopping, то ви маєте додати інший пакет. Але ці пакети платно, вони ось зараз на даному етапі пропонуються ось такі. Пропонуються пакети 9%, 13%, 19% та 30%. Тобто, якщо базовий, оцей пакет платний складається з базового пакета, і плюс додається частинка, яку ви будете платити за Google Shopping Ads, за ось цю рекламу. Тобто базовий пакет плюс 5,5%, це буде 9%, це перша така, скажімо, така сходинка, яку можна спробувати. Bonanza порівнює себе з Amazon та eBay, і подивіться, вартість продажів на Amazon 20%, на eBay 12%, і це без всілякої там реклами чи без якихось додаткових послуг. А тут базова, ой, секундочку, друзі, вартість продажів 3,5% плюс фіксована ставка 25 центів за кожний продаж. Ось така цікава, на мій погляд, ну, особливість маркетплейсу. Що ще цікавого, що ще нового? Давайте ми разом з вами тут, ось на цій сторінці, да, показується, як маркетплейс працює загалом, описується дуже детально. Як вам цікаво, подивіться, how Bonanza працює і на що звертає вашу увагу. Давайте зробимо висновки. Перш за все, нульова комісія за лістинг, нульові витрати на налаштування. Коли ви продаєте товар безпосередньо через Bonanza, ви завжди сплачуєте вашу комісію за транзакцію в розміру 25 центів та базову комісію 3,5% від кінцевої вартості. Тобто сумарно, скільки платить людина, якщо ви включили туди вартість за доставку, то ви 3,5% платите від цієї суми. Вартість розміщення товару безкоштовна, оплати за лістинги на Bonanza немає. Інтеграція з Google. Ось це головне, ось це відмінна маркетплейсу Bonanza від інших маркетплейсів. Довгі відносини Bonanza з Google Shopping допомагають вашим продуктам, вашим товарам випереджати серед конкурентів навіть в рекламі Google Shopping. Там теж є конкуренція, навіть якщо ви платите певну суму. Також ви можете обрати ставку 9, 13, 19 або 30%. Друзі, якщо вам щось цікаво по Bonanza, а якщо ви щось знайдете нове, будь ласка, напишіть під цим відео. Нехай ось ця інформація буде видима для майстрів з України, де ще можна продавати на Bonanza. Якщо ви в цьому році вже відкривали цей новий магазин на Bonanza, поділіться своїми враженнями. Якщо якісь були проблеми, теж напишіть. Якщо є якісь запитання до сервісу, до менеджерів Bonanza, відразу пишіть їм, вони теж відповідають. Цікаво, яка зараз на даному етапі, на сьогодні ситуація. І перш за все, звертаю вашу увагу, якщо ви шукаєте якийсь маркетплейс, окрім, як ми з вами дивилися, да, як Bonanza порівнювала Amazon і eBay, якщо вам зацікавив якийсь маркетплейс, пишіть в коментарях до цього відео. Я буду робити відеоогляди, це перш за все цікаво. А друге, ми будемо з вами шукати, який найдешевший маркетплейс зараз доступний в Україні, де як майстрам можна продавати свої товари. На мій погляд, я не спробувала продавати на Bonanza, але тут набагато легше виставляти лістинги. Я працювала з майстрами, допомагала підбирати теги, писати тексти англійською до цього маркетплейсу. На мій погляд, виставлення лістингів в минулому році було набагато легшим. Я не думаю, що воно змінилося дуже сильно і в цьому році на Bonanza, ніж, наприклад, на Etsy. Тому що все-таки на Etsy, як ви спостерігаєте, у кого є маркетплейс, хто шукає аналоги, а хто шукає загалом новий, ну, скажімо, майданчик для продажу товарів за кордон, на Etsy зараз дуже зросла конкуренція і кількість переглядів, які раніше надавав Etsy відкритому магазину, чи то з України, чи то за кордоном, зараз дуже сильно впали, на мій погляд. Як ми з майстрами з України бачили, що ці огляди зменшилися у кожного магазину по-різному, від 50 до 70%, починаючи з кінця минулого року. А у багатьох магазинів з України ці перегляди впали. Тобто багато майстрів шукають зараз нові майданчики, де можна продавати за кордон по недорогій ціні, по вигідній ціні, і плюс, що було доволі багато переглядів. І якщо цікава теж новинка, да, для нас, якщо маркетплейс сам рекламує вас в Google Shopping, і якщо йдуть добре продажі, то чого б не оплатити? Тому що нам потрібно ще на Etsy не забувати, що деякі магазини мають, ну, скажімо так, добровільну примусову рекламу, офсайт Ads 15%, і 9%, і 15% – це теж цікаво для порівняння. І 15% – це не тільки за рекламу, плюс ще потрібно додатково буде сплачувати за стандартні фіксовані продажі на Etsy. Ось така інформація. Друзі, якщо якісь маркетплейси цікаво, пишіть під цим відео. Буду робити огляди, щоб вам було видно, де найдешевше продавати з України за кордон. З вами була Прохорівська Світлана. Слава Україні!